Національному університеті «Острозька академія» 30 березня відбувся традиційний день відкритих дверей. Для потенційних студентів розповіли про історію та сьогодення, основні тенденції навчального процесу та особливості вступної кампанії до університету. Абітурієнти та їх батьки мали змогу поспілкуватися з ректором Острозької академії Ігорем Пасічником, деканами усіх факультетів та відвідати будь-які заняття, аби відчути дух справжнього студентства. Вузи України дають високі прекрасні знання. Це тільки одна функція Острозької академії – дати знання, які відповідали світовому рівню. Але друга, як я назвав, перша функція Острозької академії і її місія – це сформувати українську інтелігенцію. Сформувати людину, яка готова була служити своїй країні. Опісля урочистого привітання ректора для абітурієнтів та їх батьків були проведені екскурсії музеям, подвір'ям та підземеллями Національного університету Острозька академія. Острозька академія, як на мене, може дати дуже хороший рівень знань, дуже хорошу освіту і багато перспектив мені в майбутньому. Також усі охочі мали змогу ознайомитися з ресурсною базою навчального закладу та взяти участь у флешмобі, під час якого усі стали у формі літер, які позначають абревіатуру вишу. Фігури фільмувалися із висоти пташиного польоту за допомогою академічної техніки – сучасного квадрокоптера. Ірина Покотильська, Даніїл Пулькін. Новини Острозької академії.